У трьох містах Дніпропетровщини й досі не опалюються школи. Складна ситуація виникла у Кривому Розі, Кам'янському та Павлограді. Це загалом 130 садочків, 98 шкіл і 22 лікарні без тепла. У Кривому Розі найбільше проблем. Але, як зазначає начальниця відділу санепідемнадзору Держспоживслужби в Дніпропетровській області Неля Полюхович, станом на 12 листопада запустили 4 котельні із 6. Вона зазначає, що за понеділок тепло має дійти і до лікарень. У Павлограді школярі більше тижня перебувають на додаткових канікулах. У Кам'янському навчальний процес зупинили з 12 листопада. Зараз у містах котельні переводять на тверде паливо. У Дніпрі ситуація стабільна. Без опалення залишаються лише 3 школи через локальні проблеми з котельнями. Але додаткових канікул у них не буде. Причиною невчасної подачі тепла Неля Полюхович називає недбалість керівників районів, які мусять контролювати контракти на поставки газу. Це, звичайно ж, питання до керівників району, бо саме від них залежить своєчасність укладення договорів на поставку газу, своєчасність якби підготовки опалювального сезону у закладах соціальної сфери. Ця ситуація, яка відбувається з поставкою якби газу саме до котелень міста, ми, на жаль, вплинути через директора не можемо. І сам директор. І тому, чому вводяться додаткові канікули? Це не такий якби превентивний захід, ідуть самі відділи освіти, самі керівники навчального закладу, аби діти не переохолоджувалися.